Оце наш будинок. Будується. Тут ми будемо скоро жити. Доведено. В цьому таунхаусі, там один із них. Вже бачимо, перший поверх вигнали. Ще залишилось другий. І потім будемо вам показувати. Березень. У березні обіцяють нам здати в експлуатацію. В березні, квітень наступного року. Ось знаєте, такий наш будиночок. Будемо розказувати, показувати, як воно все будується, на якому етапі. Обов'язково заїзд покажемо. Так, вже виглядає зараз. Там буде. Так, зараз подивимося, які вже готові будиночки. І от там є. Як вони виглядають. Ось отак вони приблизно будуть виглядати. Такі будиночки. Бачимо, вже вигнали перший поверх. На першому етапі ми приходили, то всякий фундамент закладали. Зараз вже буде цікавіше. Так, Юля? Денисик.